Цьому випуску новин. Меморіальну дошку загиблому в зоні АТО відкрили в селі Джугастрове Іванівського району. Нові зміни в системі освіти чекають на вчителів району та всієї країни. Ще одну тротуарну доріжку в селищі прокладає Іванівська селищна рада. Іванівський ліцей намагається вирішити проблеми з набором. Меморіальну дошку військовослужбовцю Олександру Чеському, загиблому в зоні проведення антитерористичної операції, відкрили в селі Джугастрове Іванівського району. Її виготовили з чорного полірованого граніту та встановили біля входу в центральний корпус Джугастрівської школи, де раніше навчався Олександр Чеський. На мітинг реквієм для вшанування пам'яті та на відкриття меморіальної дошки прийшли рідні, друзі та односельчани загиблого. Також були присутні сільський голова та представники районної влади і райвійськомату. Кожен з присутніх мав змогу пригадати Олександра, якою він був людиною, учнем, другом, сином. Та в черговий раз висловити слова подяки за безсмертний подвиг, який він зробив задля кожного в районі та кожного в країні. Яким був наш Олександр? Та, напевно, таким, як були всі наші учні. Веселим, пустотливим, але і серйозним. Він був дуже здібним, він з відзнакою закінчив нашу школу. І так само добре навчався. Був освіченим, вдумливою, інтелігентною людиною. Чи розумів він наслідки свого рішення? Напевне, розумів, що він бере на себе. І при цьому, мені здається, дуже оберігав своїх батьків. Тому що і не зразу він сказав їм, де він знаходиться. І що на нього може чатувати. Сьогодні ми відкриваємо цю пам'ятну дошку. Але найголовніше, що любі меморіали, любі пам'ятні дошки не замінять пам'ятника, який кожен з нас тримає тут, в серці, і буде пам'ятати. Світла пам'ять Олександру. Ми всі його знали дуже доброю людиною, дуже хороша сім'я. І, на жаль, робота в нас така. Коли ми розносили повістки, мама не взяла повістку, вона вже, видно, чула небезпеку своїм серцем. Але Олександр сказав, я піду, це потрібно, ну і повернувся до нас вже так от. Я схиляю голову перед батьками Олександра, це дуже тяжко, але якщо в чому-то, може, провинні ми вибачаємось. Ну, а Олександру Миколаївичу, вічна пам'ять, хай він завжди буде в наших серцях, як гідний патріот своєї, не тільки свого села, а всієї України. Ну, царство небесне, Олександр. Під час служби Олександр Чеський зарекомендував себе відповідальним солдатом і вірним другом, розповів воєнком Іванівського району Ігор Котов. Він вручив матері загиблого солдата орден за мужність, яким, згідно указу президента, Олександр Чеський був нагороджений посмертно. За мужність і героїзм, проявлений при виконанні військового обов'язку, в боротьбі за недоторканність Чеського Олександра Миколайовича, нагороджено орденом за мужність 3-го ступеню. Активом Джугастрівської громади було запропоновано назвати одну із вулиць села в честь Олександра Чеського. Чеського Олександра. Він цього достойний. Просимо райдержадміністрацію, райраду, я там ще не знаю, які організації, щоб це наше прохання врахували. Сильна, вольова жінка. Олена Чеська, мати загиблого, з ніжністю згадує свого сина. Єдине, що хвилює батьків, щоб в подальшому не зруйнували цю святу пам'ять – меморіальну дошку. Не зривали ті доски, так як зараз пам'ятник скидають. Він не прийшов ще сьогодні.
Ну, я нічого проти не мала. Хай буде. Поки, я думаю, школа буде жити, поки село буде жити. Поки вона не завалиться, то він буде сіти тут. Дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Реформування системи освіти проводиться в Україні. Вже на сьогодні внесені зміни до програм початкової та середньої школи з направленням дещо розвантажити навчальні програми. Метою такого реформування є приведення норм нашої освіти до стандартів Європейського Союзу. В подальшому йдеться мова дещо про перезавантаження всієї освітньої галузі. На це будуть спрямовані і закон про середню освіту, дошкільну, професійно-технічну та позашкільну освіту. Що саме в нововведеннях чекає нас, як освітян? По-перше, буде подолання централізації органів управління освіти. Тобто всі повноваження, ну і, звичайно ж, відповідальність буде покладатися на заклади освіти. Вони і зараз уже мають змогу вибирати, обирати ту чи іншу навчальну програму. І зараз проводився конкурс оригінал макетів підручників. В цьому році це були підручники 4-7 класів, тобто самі навчальні заклади, вони обирають ті підручники, за якими вони хочуть навчатися. Надалі йдеться мова і про оптимізацію державної підсумкової атестації, і про зміну атестації педагогічних працівників і інше. Звичайно ж, від того, яку кваліфікацію вчитель отримує, буде напряму залежати, яку зарплату він буде отримувати. Те, що буде збільшення заробітної плати вчителям, до цього йдеться, але, звичайно ж, все ж таки, знову ж, ця економічна ситуація зводить все на нівець. Буде стимулювання розвитку конкуренції саме між закладами освіти, тому що впроваджується принцип «гроші ходять за дитиною». На даний час така система впроваджується в освітніх закладах міста Києва. На даний момент говорити про нинішні ситуації, такі як наповненість шкіл учнями, матеріально-технічне забезпечення, оплата праці учителів, можна багато. Загалом зміни необхідні, стверджує Тетяна Штикова. На даний час дуже проблема в освітній галузі району. Я вже неодноразово говорила, наші шкільні автобуси, вони потребують заміни, вони потребують щорічного ремонту. На це коштів, звичайно ж, немає. На зміцнення матеріально-технічної бази, у нас застаріла комп'ютерна база, а дітям хочеться чогось новенького, наші комп'ютери не тягнуться на нові програми. Тому такі зміни необхідні. Вже сьогодні вчителі в школах відчувають деякі нововведення, що спрямовані на розвантаження навчальних планів. Зараз теми змінюють місцями, переставляють місцями параграфи, деякі теми навіть приносять в інший клас, наприклад, 6-7, або зовсім їх не вивчають. Діти кажуть, що їм важко зрозуміти їм прямо, вони не встигають робити всі домашні завдання, їм складно. Тому можна сказати, що нові зміни покликані упростити програму, змінити підручники, зробити дітям легше навчання. Загалом освітяни впевнені в тому, що зміни в системі освіти мають бути. І тому є приклад останніх років. Сьогодення нам диктує те, що потрібно змінювати освіту, потрібно змінювати. Тому що зовнішнє незалежне оцінювання результати показали, що багато дітей в Україні не переступили поріг, який дає їм змогу вчитися в вузі. От по математиці низькі знання, кожен п'ятий не склав цей поріг, і по фізиці також кожен п'ятий не склав цей поріг. От того треба звернути увагу і на природничі дисципліни. Моя така думка, що мови добре, але природничі дисципліни і математика потрібно змінювати щось, тому що це основа всього. То будемо надіятися, що ці зміни, які йдуть, дадуть цей результат. Система електронного адміністрування ПДВ запрацювала у повному режимі. До цього вона півроку діяла в тестовому варіанті. Взагалі в цьому році відбулося чимало змін у податковому законодавстві. І, зокрема, додаткові правила ввели для платників ПДВ. До нововведень довелося адаптуватися і платникам, і контролюючим органам.
для сільськогосподарських товаровиробників Держказначейством України автоматично відкриті додаткові електронні рахунки. Вони призначені для зарахування сум податку на додану вартість від сільськогосподарської діяльності. Такі кошти Держказначейством України автоматично після зарахування їх на ці електронні рахунки будуть перераховуватися на сільхозрахунки підприємств, які підприємства зазначають в декларації з податку на додану вартість скорочені. Податкові накладні повинні бути зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних. І з 1 липня для платників їх реєстрація обмежується сумою, обчисленою за формулою, визначеною на рівні Державної фіскальної служби України. Платники не можуть реєструвати суми більші, ніж у формулі. Реєстр накладних також обмежується 15 днями. Якщо хтось перебільшить цей строк, до них будуть застосовані штрафні санкції в розмірі 10%. Також платники податків будуть мати право зареєструвати помилково внесені до держбюджету суми та використати їх у своїй діяльності. Бухгалтери, наскільки ми з ними спілкуємося, з платниками ПДВ, то, звісно, ці зміни облегшують їх роботу. І набагато легше спрацювати, коли податкова теж накладна, можна її витягнути вже в електронну, не треба звертатися до постачальника, не треба їздити. Я вважаю, що ці зміни тільки покращують роботу, а саме з обліком платників і обліком ПДВ. Чергова тротуарна доріжка прокладається в селищі Іванівка. Кошти на дані роботи були передбачені програмою соціально-економічного розвитку на 2015 рік, в рамках якої зараз і проводяться капітальні ремонти тих доріжок, які за багато років прийшли в незадовільний стан. Напрямок нової доріжки – від центру селища до районного воєнного комісаріату. Однак в цьому році повністю її закінчити не вдасться, розповідає секретар селищної ради. Прокладаємо від магазину продукти в сторону до воєнкомату. Думаю, що ці роботи виконаються впродовж цього року і наступного. В цьому році в нас передбачено завершити їх до бару «Олімпік». Роботи виконує підрядна організація «Агрошляхбуд» Іванівського району. І на цей раз доріжка викладається з плитки. Це робиться з урахуванням збереження естетичного вигляду. Нагадаємо, в цьому році вже була прокладена одна доріжка до центральної районної лікарні. Однак вона була виконана з бетону. Загалом, мешканці задоволені проведенням таких робіт в селищі. Загальна думка більшості опитаних заключається в тому, що необхідно не забувати про селище в періодах від виборів до виборів, а піклуватися про нього постійно і робити його привабливішим. Необхідно, як же тут така грязюка завжди. Аж протекти треба в кінець, звичайно. Повинні на совість робити, хлопці. Питання набору учнів в ліцей стає все більше популярною темою в районі. Зміни, які почали з недавнього часу відбуватися в навчальному закладі, покликані покращити його нинішній стан та підняти авторитетність навчання в ньому. Однак події, які мали місце останні місяці навчального року, а саме питання про закриття, які піднімалися тоді, несли досить негативний вплив. Та й затримана робота в направленні професійної орієнтації дає небажані результати. На сьогодні керівництво Іванівської філії намагається виправити цю негативну ситуацію, залучаючи до цього всі свої сили та й допомогу району. Людмила Михайлівна, а за Прохорову і Ольгінову Паскар Світлана Касанівна. За кожним викладачем і майстром закріплений певний обсяг роботи. Щодня з ними проводяться індивідуальні консультації щодо просування в питанні набору. Та щонеділі всі збираються на загальну нараду, на якій в наглядному вигляді виноситься актуальна ситуація з набору студентів в ліцеї. Трактористи 11, оператори 5, продавці 3, 19 живих душ. Труднощі в наборі та й загострена ситуація зберігається і на сьогодні. Адже набрали лише половину учнів за держзамовленням. І в цьому здебільшого сприяв той факт, що багато батьків віддали своїх дітей до інших навчальних закладів в той час, коли зберігалася невизначеність з існуванням Іванівського ліцею. На даний момент проводиться подвірний обхід з професійної орієнтації в усіх сільських та селищних радах району.
адже ліцей здатний працювати, і попередні труднощі не причина здаватися, стверджують працівники навчального закладу. Кожен з викладачів і майстрів мають свою школу, за яку відповідають, і ми завжди робили профорієнтацію. Ми робили її раніше, май, апрель-май, до останнього дзвоника. Це все у нас було направлено так, що діти, звісно, йшли. Оскільки в цьому році було все у нас запорото і нам не давали дозвіл на те, що ми будемо працювати, тому ми час упустили. І тепер робимо те, що раніше робили, але ж раніше ми зустрічалися в школі, а потім їздили вже по містам, хто не приходив. А тепер їздимо по домам. Їздимо по домам, говоримо з дітьми, хто не влаштувався, надаємо їм список документів, які вони повинні організувати. І ми тоді вже тут їх зустрічаємо. Кого ще немає, ось у мене, допустим, світа Баланіна, Куяльник і Бузинова. От, хто ще досі обіцяв, але немає, їздимо вже по два, по три рази їздимо.